Одеська котельня, велика труба якої впала під час негоди, сьогодні запрацювала у цілодобовому режимі. Фахівці визначили, що це безпечно і з точки зору стану обладнання, і з міркувань екології. Водночас на об'єкті тривають протиаварійні роботи, адже уламки труби, що впали з великої висоти, частково зруйнували будівлю котельні. Детальніше в репортажі моїх колег із Одеси. Проте аварійні роботи тривають майже цілодобово. Велика труба, що впала під час снігового шторму, частково зруйнувала будівлю котельні. Важкі уламки бетону пошкодили стіни та дах. Працівники, які були на зміні, не постраждали. І саме вони вберегли місто від великої біди. Всі були налякані, але ще раз кажу, вони не розгубились і виконували свою роботу до кінця. Якщо б вони вчасно не перекрили електрику, не відключили газ, то наслідки, я ж кажу, могли бути непередбачувані. Вдалося врятувати і більшу частину обладнання. В перші дні після негоди виробництво, яке забезпечує теплом 120 тисяч одеситів, запускали тільки вночі. Це давало можливість хоч трохи прогріти помешкання. Тепловики чекали на результати експертизи обладнання та висновки екологів. Чи не призведе нова висота труби до погіршення стану повітря? Фахівці заспокоїли, викиди безпечні навіть для будівельників, які працюють у трубі, витягаючи залишки бетону. Ми можемо проводити роботи, не зупиняє роботу котельні, тому що це не вугільна котельня, це газ і це безпечно для мешканців домівок, які поблизу. Тож, попри те, що розбір завалів триває, сьогодні котельню запустили у цілодобовому режимі. А котельня обладнання двома котлами. Це майже 200 мегаватт. Один з котлів резервний. Всі мешканці Пересипського району в повному обсязі отримують тепло, школи, сади, лікарні. Водночас будівельники розбирають аварійні частини будівлі. Після цього можна буде зробити тимчасові укриття, щоб котельня змогла відпрацювати зиму. За сезон мають вирішити, чи можна відновити трубу, чи потрібно зводити нову. Лишається відкритим питання, що, крім негоди, призвело до падіння. Адже ремонтували конструкцію 9 років тому. Такий не капітальний ремонт, але те, що мали зробити, ми зробили. Ми маємо знати відповідь, чому це сталося, щоб в подальшому у нас не було таких випадків. Знати причину руйнації вкрай важливо, адже більшість великих районних котелень Одеси мають такий самий вік. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.